Добрий вечір, 23 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ Студія». Олексій Кіпкало. І далі говоритимемо про такі події. Закон про паркування. Як рахуватимуть і вручатимуть штрафи? І що заважає евакуаторам від сьогодні забрати машину на штрафмайданчик? За борги будете сидіти у нечистотах. «Київводоканал» почав перекривати каналізацію злісним неплатникам. Таємниці храмового льоху. Археологи на території Софії Київської знайшли рештки жінки, старші за собор і печатку Ярослава Мудрого. Сьогодні у Балтиморі Сполучені Штати Америки передали Україні перші два кораблі берегової охорони класу «Айленд». Це 33-метрові швидкісні патрульні катери, призначені для патрулювання та пошуково-рятувальних операцій у прибережних водах. Президент Петро Порошенко назвав цю подію ще однією цеглиною у зміцненні військово-морського альянсу між українським та американським народами, як і сприяння Сполучених Штатів у будівництві командного центру військово-морських сил України в Очакові. Ця допомога особливо важлива у час, коли Росія підриває свободу морів і мореплавства в Азовському морі, боягузливо полюючи і залякуючи комерційні кораблі, заявив Порошенко. Тепер до війни з Росією. Від ранку і до 6-ї вечора російські окупаційні війська 8 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі. Противник вів прицільний вогонь з озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по українських позиціях в районах Кримського, Новотошківського, Золотого, Троїцького, Новотроїцького, Гнутового та Водяного. Втрат серед наших бійців немає. Призовників цьогоріч почнуть брати до війська з 8 жовтня. Завершиться призов 28 грудня. Нагадаю, президент Петро Порошенко подовжив проведення призовної кампанії на 3 місяці. Збільшили також і кількість майбутніх солдатів. Їх у 2018 році до лав ЗСУ та інших військових формувань наберуть 17 960. У Міноборони зазначили, що строковиків до завдань у складі об'єднаних сил не залучають. Підлягають призову та відправці до військ загалом цієї осені 17 960 юнаків, з яких 9 010 чоловік підуть до Збройних сил України, 6,5 тисячі підуть до лав Національної гвардії України, 1550 – Державна прикордонна служба і 900 юнаків – це Державна спеціальна служба транспорту. Ніч на Банковій або мовчання вбиває. З такими гаслами близько 200 активістів вийшли під адміністрацію президента. Учасників акції вивели на вулицю напади на громадських діячів та бездіяльність влади у розслідуванні справ. Адже жодного замовника з майже півсотні атак на активістів, за їхніми словами, цьогоріч не покарано. Охороняють порядок на Банковій близько сотні бійців Нацгвардії. Вулиця Інститутська частково перекрита. В Україні нові правила паркування. Не там зупинилися копи чи спеціальні міські інспектори заберуть автівку евакуаторам без вас або випишуть штраф і залишать на лобовому склі. Розмір стягнення, до речі, відтепер у 20 разів більший від вартості години паркування на найближчому майданчику. Усі нові правила чітко прописані у законі, однак у сучасній Україні, як завжди, закон є, а от чи буде діяти – запитання. Чи вплине це на дорожній безлад, розбирався Тарас Левченко. Ви другі полоси припаркувались. Другі полоси. Паркінг з тої сторони, з тої сторони. Це для тролейбусів взагалі. Зупинилося. Так, охрестили свій проект активісти, які віднедавна полюють на любителів припаркуватися, скажімо, на смузі громадського транспорту чи просто посеред дороги. Небайдужі вручають порушникам наклейку та натякають. Правила дорожнього руху ніхто не скасовував. У відповідь або нецензурщина, або навіть бита. Та музику для героїв парковки нарешті приглушить новий закон. Не там залишили автівку? Будь ласка, навіть без вас випишуть штраф. У 20-ро більше від вартості години паркування, розмір якої встановлює міська влада. Або в 30-ро, якщо припаркувались, приміром, на місці для людей з інвалідністю. Коли надумаєте сплатити протягом 10 днів, віддавати доведеться тільки половину суми. До речі, штрафуватимуть не водіїв автівки, а власників. Інформацію про це отримаєте чи поштою, чи смс-кою. Також відтепер у законі, на відміну від попереднього, чітко вказані 17 випадків, коли машину можуть забрати на штрафмайданчик. Зупинімося на найпоширеніших. Автомобіль евакуюють, якщо його залишено на проїзній частині, на двох і більше рядах, у місцях, де заборонено зупинку, на залізничних переїздах, трамвайних коліях, мостах і під ними, у тунелях, на смузі громадського транспорту, на пішохідних переходах і ближче 10 метрів до них, на водоріжці.
Порушників змусять сплачувати і послуги з транспортування та зберігання автівки на штрафмайданчику. Інша справа – як евакуація чи штрафи будуть діяти на практиці. За це відтепер відповідають не лише поліцейські, а й міська структура – інспектори з паркування. Їх у столиці 148, до роботи готові, повноваження затвердила Київрада, та є одне але. Боротися із горе-паркувальниками ні патрульні поліцейські, ні інспектори з департаменту транспорту КМДА повноцінно не зможуть. Обов'язковою умовою втілення положення закону є фото і відеофіксація порушень. Але досі не затверджений стандартний технічних засобів, які мають фіксувати ці порушення. Ми звертались зараз і звертаємось до МВС, до Центру стандартизації метрології невідкладно визначити всі необхідні засоби і механізми роботи. У нас немає зараз створених реєстрів власників транспортних засобів, у нас немає реєстру адмінправопорушень, у нас немає порядку евакуації транспортних засобів, які наразі розробляються Кабінетом міністрів. Отже, все просто. Аби оштрафувати чи евакуювати автівку без присутності її водія чи власника, копи чи інспектори мусять сфотографувати або зафільмувати факт порушення. А робити це їм поки нічим. Щоб інспектор з паркування і поліцейський могли на свої спеціальні гаджети фотографувати ці автомобілі і виписувати одразу постанову про притягнення до відповідальності. Якщо сьогодні поліція приїжджає і, ну, вибачте, тупо чекає водія, який там може ходити, може побачити поліцію і піти там, да, то коли запрацює адекватна ця система, я думаю, що, ну, за там годину він може відпрацювати там цілу вулицю. Тобто та в найближчі кілька місяців реформа таки запрацює на всі 100, вірять експерти. Тож, аби потім не шукати автівку на штрафмайданчику чи не отримувати листів щастя, киянам вже зараз варто подумати про найближче паркомісце до роботи чи домівки. Його завжди можна знайти, приміром, на сайті КП «Київ Транспарксервіс». Тарас Левченко, телеканал «Київ». До слова, за 2 роки у столиці мають з'явитися 125 тисяч паркомісць. Київрада змінила концепцію розвитку паркувального простору. У документі уточнили способи оплати, а також адреси майданчиків для стоянок авто. І які ще рішення ухвалили на сесії? Огляд Богдана Бур'яненка. Безалкогольні ночі повертаються. У столиці заборонили продаж спиртовмісних напоїв у магазинах з 11 вечора до 10 ранку. Рішення набуде чинності з моменту його підписання мером і після публікації у газеті «Хрещатик». Цього разу документ оскаржити в суді буде важко. Адже повноваження обмежувати продаж хмільного надав місцевим радам парламент. І Київ – перше місто, яке скористалось новим законом. Автори рішення сподіваються, що завдяки забороні у дворах стане спокійніше. Це питання комфорту, тому що ми чудово розуміємо, звідки беруться люди, які вночі співають у дворах пісень. Вони приходять до найближчого магазину, купують там спиртне, сідають на лавочці і просто гей-гуй, гуляють і так далі. Ціль, яку, можливо, найбільше переслідує це рішення, це наведення ладу у дворах. Київ може стати більшим. Селище Косюбинське планують приєднати до столиці. Звернення про це міські обранці направили своїм колегам у Верховну Раду, адже саме парламент змінює територію міст. У селищі уже провели офіційне опитування. Більшість висловились за. Одна із причин – селищна рада майже не працює. 61% населення під час проведення громадських слухань висловилися за. Ситуація стабільно важка в селищі Коцюбинському. Як я вже зазначала під час свого виступу, за 9 місяців досі не прийняти бюджет. Чимало уваги приділили депутати і південним передмістям. Так, Київрада ухвалила рішення для забезпечення рекультивації 5-го сміттєвого полігону на Обухівщині. Перший етап закриття звалища розпочнеться наступного року. Паралельно будуватимуть сміттєпереробний завод. Це додатковий перелік заходів щодо рекультивації 5-го полігону і його закриття. Тобто це конкретні технічні заходи, які базуються вже на укладених договорах, на певних розділах програми соціально-економічного розвитку, як на цей рік, так і в плані бюджету на наступний рік, які дозволяють нам саме здійснити все необхідне для 5-го полігону. Також селище Підгірці отримало субвенцію від столиці у розмірі 10 мільйонів гривень. Кошти витратять для ремонту тамтешніх доріг. Богдан Бреко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». У Київводоканалу урвався терпець. Злісних боржників почали відключати від каналізації. Передусім тих, хто роками не сплачував за воду та завинив чималі суми. Із справністю ендоскопічного хірурга комунальники ставлять заглушку з даху будинка. За процесом стежила Ольга Киселевич і принагідно розповість, як запобігти такому покаранню.
Не хочеш сплачувати за водопостачання, то й сидітимеш без води. Київводоканал почав активну боротьбу зі злісними неплатниками, адже сума заборгованості містян перевищила 400 мільйонів гривень. Щоправда, усе робитимуть не зненацька. З початком людям надсилають смс та листи з нагадуванням та пропозиціями реструктуризувати борг. Якщо реакції нуль, чекайте радикальних дій. У Київводоканалу є боржники, починаючи там від найменших сум, від 1 гривні, до найбільших величин. Найбільший боржник заборгував нам майже 100 тисяч гривень. Дійсно, у кожного своя ситуація, і при прийнятті рішення про відключення ми виходимо з того, яка ситуація у кожного боржника. Тобто ми здійснюємо відключення лише у випадку відсутності реакції по сплаті заборгованості. Пропиняє послугу пристрій ЧОП-2008. Він дозволяє водоканалівцям заблокувати боржникові каналізацію, навіть не ступивши на поріг квартири. Через водовідвідну трубу за допомогою спеціального обладнання спочатку проводять дослідження, після чого опускають заглушку. Завдяки пристрою ЧОП-2008 там є камера, опускається стояк. На телевізорі ми бачимо, що відбувається всередині, бачимо виводи з квартир. Бачимо ту квартиру, постійно той вивід, який потрібно відключити. Практика відлучення від міської труби більш ніж дієва, кажуть комунальники. Переважна більшість злісних неплатників одразу йде на співпрацю і починає гасити свій борг. Однак до всього доведеться ще викласти 2000 гривень за розблокування каналізації. Ольга Косилиш, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ». Печатка, яка могла належати Ярославові Мудрому, та шпилька жінки старшої за сам Софійський собор. На території національного заповідника вже 3 місяці тривають розкопки монастирського льоху 17 століття, і археологи знайшли вже чимало цінного. На виставці знахідок і в ямі для розкопок побував наш журналіст Юрій Орловський. За свою майже тисячолітню історію Софійський собор завжди був у центрі історичних перипетій. Тож земля на його території ховає чимало цікавого, кажуть археологи. Вже 3 місяці вони проводять унікальні розкопки монастирського льоху 17 століття. Від тих пластів, на якому ми зараз стоїмо, і спускаємось нижче, там копануло лопаточкою на метр, там знайшли там 19-річчя, ну, там на 2 метри, там вже 17-18, там трошки нижче, вже там 11-10. Поки найстаріша знахідка – бронзова шпилька 10 століття у формі посоха. Вона належала жінці, яку поховали тут раніше, ніж збудували сам собор. Її кістки поки відкопали лише частково. Впадає в очі також ця свинцева печатка часів Ярослава Мудрого. Археологи кажуть, вона може належати як самому київському князеві, так і Юрію Долгорукому, адже для обох покровителем був зображений на печатці святий Георгій. Печатки, ну, можливо, унікальність в тому, що прямих таких аналогів ми не маємо. Також цікава є знахідка для заготовки, для виготовлення таких печатків. Отже, з цього ми робимо висновки, що подібні підвісні печатки для скріплення документів могли виготовлятись на території Софії Київської. Археологи вже просунулись на 3 метри, планують поглибити яму ще на 2. На своєму шляху натрапили на гроші Речі Посполитої, мідні шеляги та монети королеви Швеції 17 століття. А ще серед знахідок європейська торговельна пломба, фрагменти керамічного посуду, пічні кахлі, скляні вироби та давньоруська плімфа. Копати продовжать і взимку. Під землею там постійна температура, там десь плюс 10 градусів Цельсія, тобто там тепло, там зручно працювати, світло встановлюється. Там буде якась камеральна лабораторія, де ми будемо обробляти там первинні знаходки, допрати їх потім на землю. Сьогодні та завтра знахідки доступні для всіх охочих в національному заповіднику Софія Київська. Юрій Орловський, Євген Степанов, телеканал «Київ». Манеж національного цирку пішов під воду. Сьогодні на ньому презентували нову програму – шоу велетенських фонтанів. Затамувавши подих, глядачі очікують на феєрію. Вже початок вистави виправдовує їхні фантазії. Яскравий, майже бразилійський карнавал. Не менше захоплюють і повітряні гімнасти, які ледь тримаються за канати під куполом цирку. Загалом у програмі 12 виступів. Артисти переважно зарубіжні. Такого в Україні, переконує директорка цирку, ще не було. Це не просто басейн на арені, це новітні технології, які поєднали у собі гру, світла, музики і води. Эксклюзив полный, потому что такого уровня вот оборудования, вот этих технических ноу-хау сейчас нигде, в принципе, у нас на Украине нет, и нигде больше на иностранных странах, больше СНГ нет. Що ж, у мене все на цю годину. Побачимось завтра, і нехай цирк буде тільки в цирку.
В ефірі «Спорт». Моє вітання. Наступний тиждень у Києві пройде під знаком боксу. Найпрестижніша організація боксерів-професіоналів WBS, поясом якої свого часу володів Віталій Кличко, а тепер його утримує Олександр Усик, проведе в столиці 56-ту за ліком конференцію. З цієї нагоди в КМДА відбулася зустріч київського міського голови Віталія Кличка та президента WBC Маурісіо Сулеймана з представниками мас-медіа. Конференція триватиме 5 днів і включатиме як спортивну, так і соціальну складову. Віталій Кличко детально ознайомив журналістів з планом заходів конференції, принагідно залишивши інтригу щодо своєї зустрічі з Леноксом Льюісом. Урочисто відкриють захід у понеділок о 10-й на Поштовій площі. Далі за планом благодійний аукціон, автограф-сесії, вечір боксу. На думку Віталія Кличка, конференція WBC – чергова топ-подія у Києві на кшталт Євробачення і фіналу Ліги чемпіонів. В цьому році кількість іноземних гостей, які відвідали Київ, приближається до 2,5 мільйонів людей. І в цьому напрямку дуже добре, що такі події, як світовий боксерський конгрес, який проходить в місті Києві, відбувається і має дуже великий резонанс не тільки в місті Києві, не тільки в Україні, а взагалі це світова подія. І починаючи з наступного сезону, систему відеоповторів VAR використовуватимуть у Лізі чемпіонів. Про це повідомляє офіційний сайт УЄФА. Передивлятися спірні моменти судді почнуть з матчів плей-офф кваліфікації, які відбудуться у серпні наступного року. Також систему VAR використають у поєдинку за Суперкубок УЄФА 2019. А сьогодні дитячо-юнацька школа «Динамо» імені Валерія Лобановського провела день відкритих дверей. Точніше, спочатку відкрили вхід на тренування вихованців 2005 та 2006 років народження. Потім голкіпер тримав екзамен з захисту воріт від Ігоря Суркіса. А після цього діти одержали настанови не тільки від президента клубу, а й від славетних гравців Андрія Біби, Володимира Мунтяна, Володимира Бессонова. Ну і всім складом пішли хвалитися новесеньким ремонтом. Так було відреставровано корпус, побудований понад 70 років тому. У цих кімнатах свого часу проживало не одне покоління іменитих гравців. Зараз тут усе новеньке. Відремонтували і колишню кімнату легендарного Лобановського. Вона чи не менше у будівлі. Апартаменти. Йому не потрібні були особливі якісь кімнати. І він визивав сюди хлопців і виграв для нашей страны, выиграл первый кубок кубков. Вот что значит был великий человек. А сам он был, вы же помните, он был большой, грузный. Вот ну, это сейчас бы, казалось бы, как можно поместиться? Смешно, да. А сюда приходили его ребята. И почему? Потому что я знаю его скромность. Когда на базе мы открыли, нашу новую базу открыли, то Валерий Васильевич говорил, кому хоромы такие нужны? Значит, это не пойдет. Да, кому они нужны? Как мне здесь с ними разговаривать, с моими футболистами, вызывать? Они должны чувствовать эту энергетику мою. Ну, а наразі це все. До зустрічі.